Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам повернутися разом зі мною до морських глибин і познайомитися з дивовижними істотами – червоногими молюсками групи Сакоглосса або мішкоязичні. Погодьтеся, ці малюки нагадують рослини. Цю групу червоногих молюсків називають морськими слимаками на сонячних батареях. Станом на 2007 рік група мішкоязичних нараховувала 284 визнаних види, і цей показник зростає. У чому ж секрет цих малюків? У живленні деяких тварин та мікроорганізмів є таке явище, коли, харчуючись водоростями, вони накопичують у своїх тканинах хлоропласти. Решта клітковини перетравлюється у звичний спосіб, а хлоропласти певний час фотосинтезують, даючи новому господарю додаткове джерело живлення. Таке явище в 1990 році отримало назву клептопластія від грецького слова «клептес», що означає «крадій». Така стратегія живлення розповсюджена серед багатьох видів мікроорганізмів – динофлагелят, інфузорій та форамінніфер. Але єдині тварини, які використовують такий спосіб – це мішкоязичні молюски. Здебільшого ці малюки живуть у теплих водах на коралових рифах і харчуються тільки певними видами водоростей. Молюски прагнуть перебувати на мілководді в денний час, аби отримувати максимальну кількість сонячного світла. А отже так, вони дійсно морські слимаки на сонячних батареях. Гаразд, із клептопластією розібралися. Але не всі мішкоязичні просто так крадуть собі хлоропласти. Окремо хочу представити вам ось цих зворушливих зелених барашків підводного світу. Це Костасіелла курошимі. Вид роду Костасіелла відкритий у 1993 році неподалік японського острова Куросіма. На відміну від більшості своїх родичів, ці милі створіння віддають перевагу не крадіжці, а співпраці. Вони живуть у симбіотичних відносинах із зооксантелами та іншими водоростями, що мешкають у порожнинах їхнього травного тракту. Зооксантели забезпечують своїх господарів органічними продуктами фотосинтезу, які іноді покривають понад 90% потреб господаря. Натомість самі отримують поживні речовини, вуглекислий газ і безперебійний доступ до сонячного світла. Тобто Костасіеллу курошимі також можна назвати молюском на сонячних батареях. Щоправда, вона не краде пластиди, а надає істотам, що їх містять, взаємовигідні умови існування. Розумнички, одне слово. Ще й гарнюні неймовірні. У переліку моїх особистих уподобань вони впевнено посідають перше місце за рівнем мімімішності. Така ось дивовижна і прекрасна цікавинка природи. За традицією, нагадую, що світ сповнений ними. Тож із нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами, аби розповісти щось дивовижне. До нових див!